Читал очень много политических стихов. Мою шею своему врагу, за мной семья, я говорю. И хоть бы все сегодня, как на льдине, я пахал, как лошадь, с древени теперь есть все для жизни. Вам говорят, ребята, это вас, мужики, это ваш аплодисмент. Это должно быть кому-то. Тук 30. Нижний поклон вам, ребята. Да, спасибо большое. Рассаживайтесь. Вам столько, сколько есть. И будет столько назначено судьбой. Под шум дождя стук-тук придешь, под шум дождя стук-тук уйдешь, под шум дождя. Под вопрос, но не получен ответ. Ибо одевается красиво, говорит, и знает совершенстве латинский алфавит. Я дуже вдячний народному артисту України Олегу Гаврилюку за те, що він не забуває нас. Приїжджає вже, ну, на даний момент вже другий раз приїхав сьогодні привітати нас, привітати наші Збройні Сили, Міністерство внутрішніх справ. Не забуває наших хлопців, підтримуючи патріотичний дух. От сьогодні організували у нас концерт, дуже приємно, от вільну хвилинку відпочити від тої війни і сказати просто, і просто послухати пісні, посидіти. Так.